Так, я думаю, то, що раз виділося, я, чесно кажучи, думав, чи спочатку концентруватися на питаннях, які до дискусії, які, до речі, не постійні, які зазначені відповідати, можуть надати, чи все-таки на презентації, де стоя згодом, що вона десь провокативна, але я, чесно кажучи, навіть як людина, яка в цій сфері, чи звідянення, скажімо, вам такі слова вдячності, що нарешті свої речі, чи речі названі своїми іменами. Мені десь трошечки жалко, правда, що ця презентація, цей проєкт реалізується зараз, а десь два роки тому, коли ми були в процесі такому намагання, скажімо, створити цей механізм, який би дійсно зробив Європейську інтеграцію ефективною. Тому, ви згадали про технічні завдання. На мою думку, дуже важливо, щоб ці технічні завдання були дані певні рецепти, відповіді. І це по-перше. А по-друге, щоб ці технічні завдання не просто були презентовані, а так в нашому вузькому експертному середовищі, бо всі ми, хто відвідує круглі столи конференції європейської інтеграції, знаємо, що туди ходимо тільки ми. А якимось чином треба подумати, щоб ці рецепти все-таки були донесені до влади? Це надзвичайно важливо. І чому? От, насправді, коли ми говоримо про угоду про асоціацію, дійсно це десь якийсь такий ключовий, я думаю, соціально-політичний момент для України. Чи вдасться нам за цей короткий час, який залишається, будемо оптимістами, до укладення цієї угоди, початку виконання, дійсно підготуватися? Чи вдасться нам все-таки переосмислити, нам я маю на увазі Україні загалом, і в першу чергу владі, певні речі, які зараз десь незрозумілі, навіть для експертів. Що я маю на увазі конкретно? Дивіться, навіть зараз ми при величезній політичній волі, скажімо, офіційної, велика політична воля, і нема поки ще став для суддів. Чи вдасться нам розуміти, що реформи і європейська інтеграція – це не дві різні речі? Це, по суті, між ними має бути знак дорівнює. Чи вдасться нам перейти з ситуації, коли шість віце-прем'єрів займаються різним реформуванням, кожен зі своєю ідеологією? Чи вдасться нам перейти до тої моделі, коли один член уряду, неважливо, це міністр, чи це один єдиний перший, чи віце-прем'єр, відповідатиме за все? І основою для реформ дійсно буде та ж сама угода про асоціацію, тобто ми не будемо займатися знову різними процесами. От в цьому якраз небезпека. І ще один момент. От мені здається, що заслуговує на прискіпливу увагу приклад з, скажімо, забудовуванням системи виконання нашого завдання стосовно підготовки до Євро-2012. Мені здається, це дуже вартувало уваги зараз проєкту з тим, щоб в сценарії десь був цей досвід відображений. Дивіться, що відбулося. До намагання створити там ніякий там, скажімо, орган без ніяких повноважень, тільки якихось з якимись завданнями, який би координував процес. Побачили, що процес зайшов в глухий кут. Але з'явилась людина, яка відповідає за це, на рівні члена уряду, віце-прем'єр-колісник. Надобилось 2-3 тижні, щоб прийшло це розуміння, була створена інституція, яка сконструвала в своїх руках головне, те, що потрібно для координації, для виконання завдання, а саме фінанси і інші ресурси. Плюс владні повноваження. Якщо ми не підемо через вивчення такого досвіду в напрямку створення аналогічного органу, який би був відповідальний за рух, скажімо, європейської інтеграції, то ми знову ж таки будемо займатися десь імітацією. Тому, завершуючи, хотіли би побажати вам все-таки таких дуже конкретних, чітких сценаріїв, проєктів рішень, які будуть донесені до найвищого керівництва держави, з тим, щоб почався процес не просто дискусії, а вже реалізації завдання стосовно створення дієвої системи в сфері європейської інтеграції. Дякую за увагу. Я дуже дякую. Я хочу сказати, що у нас є представники двох інститутів, які якраз і мають це завдання доносити. І більше того, не тільки доносити, вони зараз пан Шаров, як представник Інституту стратегічних досліджень при президенті України виступив, але це їх завдання пряме.
Ми є вже трохи далі віддалені від того місця, яке вухо там щось говорить. Я завжди, знаєте, кажу, що, по-перше, зараз немає, ну зараз, правда, може, є в нас знову щось таке вухо, таке одне. Але туди неможливо, не можуть всі попасти, але взагалі-то в демократичних країнах не буває вуха генсека. Там є, створюється якась критична маса позицій, створюється якісь... Оця робота, вона неминуче, якщо ця ідея володіє нашими розумами, ця ідея, якась ідея, і ми будемо її пропрацьовувати, просувати і так далі, то вона неминуче буде діяти. Я дякую вам.